пане Ігоре, будь ласка, прокоментуйте. Я попрошу вас прокоментувати спочатку зауваження Олексія Мельника, співдиректора програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Він не виключає активізацію бойових дій за період проведення демобілізації, оскільки противник використовує, цитую пана Олексія, вигідні можливості для себе. І, очевидно, демобілізація – один з таких факторів. А перший віце-спікер Андрій Парубій вже не один ефір і не одне інтерв'ю попереджає, що за його даними, десь до 9 травня є великий ризик відновлення широкомасштабного наступу. Ризик, безумовно, є, бо це військова справа, непрості умови. І, мабуть, з іншого боку, у нас є вже досвід роботи і підготовки до наступного етапу бойових дій. Хоча, якщо відверто кажучи, є такі тонкі моменти, про які дійсно ви казали. Тобто я згоден з тим аналізом, який зробив колега, і сказав про те, я би сказав, надбання, яке ми маємо за цей час. Тобто, якщо порівнювати дії всіх, і тих, хто цим займається, і тих, кого призивають, як вони далі себе поводять, наскільки вони були навчені до того, як поступили по війська безпосередньо в район бойових дій, то це велика різниця. Я справа був в Одесі, так в Одесі сьогодні приїхав зранку, кажуть, це дві великі різниці. Так от це має місце. І, безумовно, якщо відверто казати, тобто раніше було гірше, зараз наростили, і ми хочемо сказати, у нас в державі великий потенціал. Це сотні тисяч в потенціалі, які можуть бути призвані. Сотні тисяч. Але їх треба навчити, пан Ігор. Їх треба навчити. Але вони призиваються, є завдання. І тепер іде, я би сказав, боротьба за якість цього всього процесу. Від відбору, від роботи військоматів і потім підготовка. Причому підготовка – це не загальне, підготували його одиночно. Ні. Це підготовка його як окремого військовослужбовця за спеціальністю, яка потрібна чи до укомплектання, в частину чи при формуванні резервів. І це дуже важливо. Вперше в такому масштабі, на такому рівні, іде розмова про формування, було анонсовано 10 бригад і одного полку. Тобто це взагалі формування тих резервів, які нам не доставало від тактичного до стратегічного рівня весь час. І вже держава спромоглась зробити те, що відбувається. Це дуже важливо. У глядача може скластися враження. Я просто хочу спростити ситуацію. Що, дивіться, 35 тисяч досвідчених військових йдуть з фронту, туди приходять там 35 тисяч недосвідчених. Це одночасний процес чи ні? Чи ми встигаємо вчити цих людей, і вони достойно будуть заміняти тих, хто демобілізується? Якщо відверто, правдиво казати, то аналіз любої думаючої людини, він скаже безумовно, що було, умовно кажучи, 100 підготовлених, частка із них пішла, і навіть якщо ми отримали знову підготовлених, умовно кажучи, 30, да? То вони повинні пройти злагодження з цим колективом і так далі. Тому тут є деяке зниження потенціалу, це треба відверто казати. Але якщо робити в більшій кількості, мобілізовувати, якщо і готувати здійснювати підготовку, то, як я сказав, від одиночної, відділення, взвод, рота і так далі, до з'єднання, то це можна компенсувати, що і зараз відбувається. Тобто тонкі місця, про які ви звертали увагу, вони мають місце, і треба сказати, але є велика організаційна робота, є вже досвід проведення, хоча з певними труднощами, які мають місце. Дякую.